Зараз з нами на зв'язку спеціальна кореспондентка Єлизавета Лакша, яка працює в Брюсселі. Лізо, доброго вечора. Розповідай, що обговорюють зараз в Євросоюзі. Вітаю, студія. Сьогодні у Брюсселі другий день саміту ЄС. Європейські лідери остаточно ухвалили рішення передати Україні 1 155 мм боєприпасів упродовж 12 місяців. Крім того, держави-члени ЄС можуть об'єднатися для спільної закупівлі ракет за запитом України. До угоди вже приєдналося 20 країн. Єдина держава, яка категорично висловилася проти постачання зброї – це Угорщина. Також на саміті ЄС в онлайн-форматі виступив президент України Володимир Зеленський. Він подякував європейським колегам за підтримку, окремо Польщі та Словаччині за ухвалені рішення щодо мігів для України і назвав 5 факторів, які можуть затягнути війну, зокрема затримки в доставці ракет великої дальності, відсутність сучасних літаків і слабкі місця в західних санкціях. Він закликав європейських партнерів пришвидшити допомогу, аби не затягувати війну. Та поки питання постачання бойових літаків держави-члени ЄС повинні вирішувати самостійно, вважає очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Право, яку зброю постачати та яким чином, залишається за країнами-членами блоку.